«Укрзалізниця» вирішила запустити одразу 11 нових поїздів. «Укрзалізниця» запланувала запуск 11 нових поїздів згідно з новим графіком руху, який почне діяти з 10 грудня 2017 року. Про це заявив ВО, голови правління «Укрзалізниці» Євген Кравцов, передає прес-служба компанії. Так, в новому графіку з'являться такі поїзди. Івано-Франківськ, Костянтинівка, нічний експрес, курсуватиме через день, Львів, Одеса, нічний експрес, курсуватиме через день, Одеса, Яремче, Перемишль, щоденний двохгрупний поїзд з вагонами поїзда міжнародного сполучення Одеса, Перемишль з об'єднанням-роз'єднанням вагонів на станції Львів, Ужгород, Лисичанськ, щоденний, Київ, Запоріжжя, нічний експрес Запоріжжя, Київ Інтерсіті, щодня, Ковель, Харків, курсуватиме через день, Львів, ЧОП, щоденний, в його складі курсує безпересадочний вагон в новому повідомленні Київ, Відень, Суми, Шостка, курсуватиме 4 рази на тиждень, Київ, Тернопіль, складом електропоїзду Шкода, щоденний, Ковель, Холм, щоденна друга пара з поїздом з Долбунів, Холм, Київ, Черкаси, щоденний регіональний експрес. У 2016 році «Укрзалізниця», згідно з міжнародними стандартами фінансової звітності, скоротила збиток у 2-3 рази, або на 9-5 мільярдів гривень, до 7-3 мільярдів гривень в порівнянні з 2015 роком. Нагадаємо, що з 2 грудня «Укрзалізниця» розпочала продаж квитків на поїзди в країни Європи. За матеріалами сайту news.gr.com.